Ось так виготовляють дерев'яні вікна для будинків на вулиці Стрийській, які зазнали пошкоджень внаслідок ракетної атаки 6 липня. Зараз в роботі цього підприємства зі Стрия понад 200 дерев'яних вікон. Це сосна 78-й брус товщина. Вклеєний трьохшаровий брус, ну, з вирізанням всіх дефектів, сучків, смоли. І лишається одне тільки чисте дерево. Особливість в тому, що цей будинок є спадщиною ЮНЕСКО, і в ньому стояли дерев'яні вікна, і тепер ми виготовляємо такі самі автентичні дерев'яні вікна згідно тих ескізів, згідно тих креслень, які були першими історичними в цій будівлі вікна. Ми не перше замовлення таке виконуємо, і в нас є часті замовлення по автентичності відтворення вікон і в європейських країнах, і в Франції, і в Німеччині. Тому досвід у нас в цьому є, але зважаючи, що це дерев'яні вікна, процес не є таким швидким виготовлення дерев'яних вікон, як, скажімо, вікон ПВХ. Процес виготовлення прямокутного дерев'яного вікна триває близько місяця. Це вдвічі довше, ніж виготовлення пластикового вікна. А якщо це арочне вікно, то процес його виготовлення може сягати і півтора місяці, каже Петро Шеньків. Цей процес триває довше, тому що під кожну арку потрібно зарізати певний свій кут, склеїти її з сегментів, потім вже вирізати її, відфрезерувати по даному радіусу, який необхідний для того чи іншого вікна. Після проходження всіх етапів фрезерування, торцювання, склеювання, вікна потрапляють, власне, сюди, де ми знаходимося, на дільницю фарбування. Петро Шимків додає, дерев'яне вікно щонайменше вдвічі дорожче за пластикове. Перші дерев'яні вікна вже встановили. Наступна партія вікон чекає на відправлення. Процес рухається з такою черговістю, що кожен день, кожен два дні ми робимо відвантаження вікон. Ми робимо максимально все для того, щоб це було швидко, щоб встигнути до холодів, щоб встигнути до того періоду часу, коли не почнеться осінь. Тому працюємо над цим максимально швидко, наскільки це дозволяє технологія. Перші дерев'яні вікна встановили через місяць після ракетного обстрілу. Білі віконні конструкції монтують на різних поверхах. Їх виготовили за індивідуальними замірами. Ось як це відбувалось. Виготовлення нових дерев'яних вікон фінансують з міського бюджету, каже перший заступник міського голови Львова Андрій Москаленко. Серед цього комплексу 13 будівель було вибито 506 вікон. Це є вікна, де можна встановлювати в пам'ять архітектури лише дерев'яні. Зараз триває фактично така активна стадія встановлення. Вчора ми виїжджали на місце, перших 36 вікон вже встановлено. Загалом в комплексі треба встановити 506 вікон, тому протягом наступного тижня будуть підвозити ще наступні партії. Власне, найближчий місяць часу буде дуже такою активною стадією, щоб ці всі вікна встановити. Якщо говорити про 4 інших будинків, то там триває стадія власне гостроаварійних робіт, і вже ж після завершення неї можна буде говорити про встановлення вікон і про наступні кроки. Окрім монтування віконних конструкцій, у 13 будинках триває ремонт дахів. Їх відновили вже на 80%, і завершити їх ремонт, за словами Андрія Москаленка, мають до 15 вересня. Ольга Дейнека, Олег Греб, Суспільне новини, Львівщина.